Дільницю номер 210-704 у Мукачеві відкрили вчасно, без жодних порушень. Щодо набору членів ДВК були певні нюанси, але їх вдалося вирішити, каже голова комісії. Щодо набору членів були деякі зміни, уточнення, кількість менша, ніж запланована була, але загалом проблем ніяких не було. Кількість виборців, що зареєстровані на цій дільниці, немала, каже голова комісії. Кількість виборців 1808 виборців. На даний момент проголосувало 94 людини. Зараз, як зранку, ще поки неділя, церква, свято та невеликий прихід, але сподіваємося, що минулий раз було половина лише людей прийшло на цей раз. По-моєму, що, можливо, трохи більше буде. Виборці ж кажуть, голосувати прийшли, бо це обов'язок. Усі як один сподіваються на зміни у державі. У мене є діти, і я дуже за них переживаю. І іменно тому я прийшла голосувати. Обов'язково треба йти голосувати. Треба нам президента. Я думаю, що кожен тепер має прийти якось. Ну, все-таки вирішується так, я думаю, важливе питання у нас. Я це завжди роблю. Завжди, тому що я знаю свій обов'язок. Це наш обов'язок. Я вибрала свій вибір. Це мої обов'язки. Майбутнє моїх дітей, майбутнє моїх внуків. Треба голосувати.